наприклад, десь в підвал спуститися, тобто там, де людина буде почувати себе безпечно. Психологиня Валерія Люлько проводить лекцію з першої психологічної допомоги в умовах війни. Вправи направлені на самодопомогу, розподіл емоцій, поведінки та думок під час війни, а також на пошук ресурсу, який допоміг би впоратися із стресовою подією в реальному житті. Для того, щоб в них були додаткові знання, для того, щоб вони не лякалися, не переживали і могли допомогти один одному, могли допомогти людям, які потребують цього. Надання базових знань, що таке перша психологічна допомога, кому можемо надавати її, де ми можемо це робити, в яких умовах, хто це може робити. Навчання проводять у волонтерському центрі громадської організації «Мобільна волонтерська група», де подібні тренінги проводять ще з початку лютого. Серія тренінгів, які направлені на зміцнення опірності населення в даних умовах. Це в нас тренінги з першої психологічної допомоги, це у нас тренінги з першої домедичної допомоги, тренінги, взагалі психологічні різні тренінги і з протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Волонтери проводять не лише психологічні тренінги. Вже цієї суботи в просторі проведуть антидискримінаційну гру «Бути жінкою», спрямовану на протидію з гендерно зумовленими стереотипами. Інформацію про анонси тренінгів можна дізнатись на Facebook-сторінці ГО «Мобільна волонтерська група». Анна Гончаренко, Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.